На території Слов'янщини в 2015 році зросла кількість нещасних випадків на пожежах. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, за означений період вогонь забрав життя 17 осіб, а це на 5 випадків більше, ніж у минулому році. Тільки за останній тиждень в Слов'янську від пожежі загинуло 2 людини. За истекший период 2015 года в городе Славянске и Славянском районе произошло 505 пожаров, ущерб от которых составил более 6,5 миллионов гривен. На пожарах в Славянском районе погибло 5 человек. На пожарах в городе Славянске было обнаружено 12 погибших. За прошедшую неделю в городе Славянске на пожарах погибло 2 человека. 15 декабря в 7:32 на пульт управления ГСЧС в городе Славянске поступило сообщение о пожаре по переулку Полевому. Прибыв на место вызова, дежурный караул обнаружил, что огнем охвачена часть здания. Внутри был обнаружен пострадавший от огня мужчина 1940 года рождения, который с ожогами разной степени тяжести был направлен в ожоговое отделение города Краматорска. На следующий день утром от полученных травм мужчина, к сожалению, скончался. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем загиблим. Після спілкування з сусідами та родичами померлого з'ясувалося, що літня людина мало контактувала з оточуючими. Чоловік полюбляв заглядати у чарку. Також, по словам його дочери, він мог прямо в кімнаті жилого дому розпалити для обогрева або для підогріву пищі костер в дерев'яному полу. К дому електроенергія підведена не була, отопление отсутствовало. От газоснабжения дом был отрезан. Печь на твердом топливе находилась в нерабочем состоянии. Да, разжег костер, и дом был захламлен горючими материалами. Крім того, 20 грудня о 7:12 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку по провулку Маяковського міста Слов'янська. На місце події негайно був направлений черговий караул 6-го державного пожежно-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій. Прибув на місце визову, дежурний караул обнаружен труп жінки 1958 года рождения внутри дома. Причина устанавливается, рассматривается несколько версий, одна из которых – нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации печи на твердом топливе. Вогнем знищено меблі та речі, пошкоджена покрівля, перекриття, віконні та дверні блоки. Причина пожежі та збитки від неї наразі встановлюються. За словами рятувальників, основними причинами виникнення загорянь на території обслуговування, як і раніше, є необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, а також при використанні та монтажі електрообладнання, в тому числі нагрівальних приладів. Тож, аби вогонь не накоїв біди у вашій оселі, варто дотримувати елементарних заходів безпеки, які набувають ще більше актуальності в період новорічних свят. Будьте осторожні з вогнем, не залишайте без присмотру електронагрівальні прибори. Для отоплення приміщень, зданий, сооружень використовуйте електроприбори заводського виготовлення. Також не дозволяйте дітям грати з вогнем, храните спички, зажигалки в недоступних для дітей місцях. Також в преддверии новогодніх праздників хочеться посоветовать людям не использовать пиротехнические изделия, не проводить салюты, елку устанавливать только лишь на устойчивую основу для иллюминации елки, использовать электроприборы также заводского изготовления и не более напряжением не более 25 ватт.